Домовилися говорити на серйозні теми, не розмінюючись на повсякденність, кон'юнктуру. Чи існує Бог? Йому не потрібно, щоб я перед ним стояв на колінах, щоб я бився головою об дерев'яну підлогу, щоб я ікони цілував, щоб я вбивав невірних в його ім'я. Що таке російський народ, на вашу думку? Не можеш зробити лад у себе в країні, але ти їдеш вбивати в іншу країну, щоб зробити лад там. Українська мова сприяє. Кращенню особистого життя. Те, що ти говориш російською, це наслідок 300-річної окупації твоєї країни. Я дуже багато читаю російською, я змушений, тому що виходять якісь нові книжки. Існує купа книжок, навіть не нових, які не перекладені. Ви вважаєте українців розумові відсталими? Валерій Ананєв, вітаю. Добрий вечір. Ми домовилися говорити на серйозні теми, не розмінюючись на повсякденність, кон'юнктуру. І якщо у нас буде серйозна розмова, то теми, відповідно, будуть так само непрості. Давайте все, і, і розпочнімо. Ставте питання. Що таке життя? Я не знаю. Ну, як ви думаєте? Ну, от як, як, якесь визначення. Ну, скажімо, ну, я не знаю, я колись писав, там це. Переривчатий е ланцюг спалахів надії на тлі монотонності розчарувань. Можливо. Ні, я ще не настільки зізрів, щоб такі красиві, речі сказати про життя Судя, Я не думаю, що я можу дати якесь визначення. А... Я, мірку... я міркував стосовно того якихось цілей в житті своєму. І прийшов до того, що ніяких цілей я собі вигадати не зміг. Але у мене є відчуття напрямку, такої собі квінтесенції цього напрямку. У мене є розуміння, які кроки мені треба робити, щоб іти саме по цьому напрямку. І впродовж останніх п'яти років я собі почав вибудовувати. Обмеження в цьому шляху з принципів і запитань, з принципів, за які не можна заходити. І поки що а, мене все задовольняє. Я рухаюсь, я не переходжу ці межі, і я відчуваю, що мені на душі спокійно. І те, що я спокійно лягаю спати, для мене є головним критерієм, що я все роблю правильно. Тобто, життя це шлях. Напевно, так. Як десь нещодавно почув, який жарт, типу, ніякої цілі, У самураї є тільки путь. Mm -hmm. Що таке смерть? Смерть це просто смерть. Це кінець життя. Кінець шляху. -то біологічно чи як? Я не знаю. Чи існує Бог? А... Я також не знаю. А ви його бачили? У мене була ситуація одна під час однієї з моїх подорожей. Це був, в принципі, дуже цікавий день. Він був вкрай важким. Це... Я тоді вже йшов другий місяць, вже по Іспанії я тоді був в горах, і дещо, дещо сталося. Я до сих пір не до кінця впевнений, чи то в мене був глюк, чи то дійсно щось таке дуже прекрасне сталося. Але мене те, що я побачив тоді, воно мене розчуло до сліз, і в мене було переконання, що те, що я бачив, це Бог. А що саме, як він виглядає? А ніяк. Я просто. це знаєте, це на рівні відчуттів. Угу. Я просто якісь... це... Я... я не був там втомлений до такої міри, щоб у мене почалися якісь галюцинації. Та це просто була звичайна втома. Але в якийсь момент я просто, наче, почав відчувати, як все навколо мене сяє. Ви були щасливо? Так. І. І в цей момент е, думки про те, що навколо відбувається, вони самі приходили в голову. Можливо, Бог, це просто прилив ендорфінів? Я не думаю, що це був, був, був прилив ендорфінів. Це був третій місяць. Я, моя подорож тоді була близько трьох місяців. Це було о, о, десь на 56-й день, 55-й. Я це дуже добре пам'ятаю, і нічого такого особливого. Що могло б викликати якісь гормони особливі, мене, я, я не пам'ятаю. Це, напевно, взагалі я даремно це сказав, бо зараз хтось подумає, що я якісь казки розповідаю, що я дурачок. Я це, в принципі, ніколи не чхати, що що, що? Вам не, не чхати, хто що подумає. Чи що? Вам не чхати, хто що подумає про вас? Не знаю, я б хотів би бути настільки самодостатнім, щоб не було абсолютно чхати на те, що хто що про мене думає, але, на жаль. Ще не до не до такої міри. Ну для одно. мене, скажімо, вибачте, найстрашніше це бути е е хорошим. От Яким? просто ну, от хорошим для всіх. Ну я, я не бачу в цьому сенсу. Не знаю, це віє якось чимось прісним, бути хорошим. Да, да. Абсолютно. І не в тому сенсі. Ну просто десь, я е е усе життя я жив дуже в обмеженому суспільстві. Угу. І я жив дуже такими дрібними речима. Угу. Моє життя обмежувалося моєю вулицею, районом, максимум містом. І моє життя, мої погляди на життя, система цінностей складались саме в цьому дуже обмеженому суспільстві. І о, через це у мене створилася дуже хибна система цінностей, яка складалась з правил зі стереотипів, які існували конкретно в цьому суспільстві. І це викликало в мене дуже багато комплексів. Ну, звичайно, яких я не усвідомлював, з якими я до сих пір борюся. Це також було причиною, чому я пішов в армію. Я ж пішов в армію, не тому що там якісь, якісь високі цілі в мене були, якісь сенси. Ні. У мене просто були комплекси, я хотів якось самоствердитись. І ну, ми, на, ми народжуємося як, як болванки, пусі всередині життя, а ми себе наповнюємо. Можна наповнювати якимись понтами, грошима а, або. Належністю до чогось більшого більшого, ніж ти, як тобі здається. І от для мене таким більшим була армія, бо це щось таке круте, статусне. Ще й на війну я мріяв потрапити, щоб приїхати додому, вся, всі груди в медалях, і щоб, о, це валера, красавчик. Я, я бігав за цією за повагою. Угу. І практично все, що я робив, воно було спрямоване на те, щоб, щоб самоствердитись. В суспільстві, в, в, в очах людей, які мене оточували. А хто найголовніший з цих людей? Ну, був батько. Батько. Так. Але Але... після смерті батька. Це знаєте, як от... я пам'ятаю урок з фізики, коли нас вчили вчили а, а, рух. Бронівський? Е, там відносно чогось. Ні, а. Ти, типу, от, От ти рухаєшся, там відносно дерева, та, там, Земля рухається відносно сонця. І от я відчував тоді свій рух відносно мого батька. Але мій батько також був вихований на таких самих, е, на хибній системі цінностей, як і я. І от я відчував свій рух відносно нього. Його не стало у 2013 році. І з тих пір у мене вже ніякого орієнтиру не було. От, зараз. У мене з 2014 року з'явилися друзі, до цього у мене насправді не було друзів взагалі. І зараз у мене з'явилося три други, яких я дуже ціную і дуже люблю. І якщо їх втрачу, це буде напевно найбільша, найбільша втрата, що я можу зараз втратити. А, і зараз напевно можу сказати, що я рухаюсь відносно них, але так як в моїх очах це люди. В усьому, що для мене є важливим, вони набагато успішніші за мене, як і в якихось матеріальних речах, але в першу чергу це в якихось сенсах по життю. От, Але вони набагато далі за мене, тому я свого руху не відчуваю. Це відомі люди? Ні, ні, ніхто їх не знає. це Юрист, фінансист, айтішник. Чи є Бог на війні? От е Кормак Макарті, мій улюблений письменник, е в романі Дорога пише, там, де людям не вижити, богам робити нема чого. Ну Є якась метафізика. От? Щось потойбічне Відчувається? Чи просто м'ясо, вогонь? Я не знаю. Ну, туди, коли, коли потрапляєш в такі ситуації, як от, я думаю, в армії а, в тюрмі те саме. А, коли потрапляєш в такі ситуації, ти починаєш думати про якісь духовні речі, починаєш, можливо, щось вірити. Людина сама собі знаходить метафізику, так? Ну, і зараз, якщо мене хтось питає, чи вірю я в Бога, угу. то я кажу, що я його собі сам вигадав. І йому не потрібно, щоб я перед ним стояв на колінах, щоб я бився головою об дерев'яну підлогу, щоб я ікони цілував, щоб я вбивав невірних в його ім'я. Єдине, що потрібно моєму Богові, це мій розвиток. Ви не християнин? Ну мене хрестили в дитинстві, але я в церкву не ходжу. ментально. Ні, я не відношу угу. себе до жодної конфесії, до жодної релігії. І взагалі, ну, у мене я, я, я спілкуюсь з різними релігійними людьми. Але це так, чисто для якогось розвитку. Інтелектуального. Так, бо все-таки це дуже розумні люди. Це Андрій Зелінський, єдиний єзуїт, якого я знаю, дуже розумна людина, і мені з ним дуже цікаво. Угу. От. Але це все, що можу сказати стосовно Бога. Даруйте за запитання. Що відчуває людина, яка Забирає життя у іншої людини. Я б не хочу про це говорити. Той самий герой, якого я цитував з дороги Кормака Макарті, каже: ти забудеш те, що хоч хочеш пам'ятати, і будеш пам'ятати те, що хочеш забути. Чи існують речі, які ви хотіли б забути безповоротно і назавжди? Mm. Ні. Ні, немає. Є речі, які я згадую, і мені стає дуже соромно. І мені через це стає дуже боляче. Я себе за це ненавиджу, але я не хочу цього забувати. Я хочу завжди це пам'ятати і просто з часом навчитися нормально до цього ставитись. В першу чергу це допомагає себе пробачити. От поки мене це гнітить, до тих пір, я буду собою незадоволеним. Росія. Росія. Що таке Росія сьогодні? Я не в самому широкому аспекту. Аспекті. А, Росія? Напевно, Росія. І язва якась така, від якої постійно якась гнилі, де, і всі від цього страждають. Всі, нам... всі якось намагаються боротися з цією язвою. Або хтось намагається якось залікувати, як можливо, ну, як мені здається, це роблять лідери в Європі, Франції, Німеччини, коли вони особливо приїхали на FIFA, там був чи чемпіон світу, коли вони всі приїхали до нього на поклон. Угу. Що таке російський народ, на вашу думку? О, я не хочу так. Хто він? Раб, жертва, спільник? Жлоби. Жлоби, чому? Жлоби, ну, що таке жлоб? Жлоб це людина, яка живе за тваринною парадимою. І це жлоби, угу. які керуються чисто якимись тваринними потребами. В основному пожерти і перебувати в своїй хибній зоні комфорту, яку вони збудували навколо себе. Якщо мені хтось каже, що у них зона. Я каже, це зона комфорту. Вони ж там багато хто страждає, плачуть. Але ж, ну, це є їх зона комфорту. Їм В ній боляче, але вони до неї звикли. Ну, а кажете, вам нема чого сказати. Ну... Ну, я просто думаю, що ви мене питаєте, знаєте, більш е... в сенсі якихось політичних стосунків між країнами. Україна. Ну, слухайте, по-перше, ми з вами. Е... Коли і це не таємниці що... домовлялися про інтерв'ю. Я ж кажу, я вам сказав наступне: що ви надто цікава для мене людина, щоб я витрачав час на обговорення якихось якоїсь маячні. Тобто я колись для себе от намагався так знову ж таки розбираючи проблему російського народу, так званого. Тобто, як на мене, це якась ну, химерна антропологічна субстанція. Так ну був такий гарний твір, що туди омлеєва російського письменника. От і ви зараз, в принципі, сказали те ж саме. Ну, люди, які живуть якимись первинними інстинктами і для яких зона умовного комфорту, в якій в насправді їм не комфортно, це все. Тобто, це люди, які перебувають в е, під постійним тиском обставин, долі та інших якихось факторів. Я правильно вас розумію? Не знаю, ви так це розумно сказали, що я загубився. Існує думка, існує думка що е, найліберальніший росіянин потенційний загарбник. Ви з цим не не згодні? Знаю. Я не знаю. Я не спілкувався з такою кількістю росіян, лібералів. Ви знаєте когось з лібералів всі? російських? А Хто такий ліберал? Ну, мається на увазі ті, хто там проти Путіна наразі. Представники російського громадяни Росії, які виступають в опозиції до Путіна. З однією людиною. З, з хто? однією. Це там, дівчина, одна, вона живе в Пітері. І що? Що, і що? Ну, я, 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 я вам поставив запитання. А в чому саме запитання? Ви згодні, що всі росіяни потенційні загарбники? Ну, я переконаний в тому, що у більшості з них присутній якийсь комплекс імперськості. Але також я, напевно, допускаю, що є невеликий відсоток тих, в кому цього немає. Але їх можна списати на статистичну погрішність. Чи є вона одним з тих, я не знаю. Але те, що у росіян це все присутнє, і ну, я не довіряю росіянам. Я так можу відповісти. Ви бачили на фронті росіян, які воювали за нас? Живими? мені. За нас. А за нас? За нас. Ні. Я розумію, я ж е, усі з 14 по 16 рік я прослужив в Збройних силах у України, не в добровольчих батальйонах. І з добровольчими батальйонами я не жодного разу не перетинався. Жодного. А в ЗСУ не може прийти росіян і служити. Тобто цей феномен вам не зрозуміли, чому людина з Росії приїжджає воювати за Україну проти Росії? Я навіть не думаю. Хочуть воювати, ну окей, нам більше користь. Росіяни пишаються феноменом так званої загадочної руської душі. Яка є причиною найнелогічніших і най, я б сказав би, найнесподіваніших вчинків і подій? Ви собі десь так ну, людина, уявляєте, що людина, таке Людині є ДШ. потреба чимось пишатись, От вони знайшли собі це. Побіда 45-го, діди. Ну, типу, їм потрібні якісь символи. І один із таких символів для них виходило загадочну русську душу. І вони за це чіпляються. А що це таке? Ну, Ідеотизм, алогічність, я не знаю. Коли туалет на вулиці, коли мінус 20, Ну, це, напевно, загадочна руська душа. Коли ти не можеш зробити лад у себе в країні, але ти їдеш вбивати в іншу країну, щоб зробити лад там. Ну, це, напевно, загадочна руська душа. Ця загадочна руська душа це те, напевно, з чим би треба було в психлікарню класти. От, але чомусь, Ну хоча, можливо, це є велика психлікарня, їх там не лікують. А чи існує феномен української душі? Якщо існує, то яка відмінність від російської? Я б не хотів би якусь цьку, прям... І паралелі з росіянами проводити Це не руська душа, українська душа. Ну, не паралель. Ні, ну це існує, різь, слухайте, різь, існує, різь. Існує, існує західна ментальність, існує східна ментальність. Немає нічого поганого, якщо Я ми говоримо різь. про це про це, і якось знаходимо відмінності. Взагалі, феномен української душі існує, чи це просто загальноєвропейська ну, душа? Це чому звучить так трошки романтично, як ну, там, душа, там щось таке. А, типу, скрізь люди, скрізь живуть люди. Просто. В одному місці, в іншому місці. Там є певний культурний код у людей. Натура, психотип, як хочете. Так, ну, ось це присутнє. Ну, типу, чи ми інші? Так, ми інші. Я цьому дуже радий. Давайте три речі, в якому ми разюче просто відрізняємось. Ну, по перше, це напевно те, що Майдан Майдан відбувся в 14-му. Це було для мене, в принципі, дуже знаковою подією. Бо це був початок моїх змін. Я, в принципі, почав жити, напевно, з 14-го року, бо я себе усвідомив як громадянина. А... Ще дві. Я не знаю. Мабуть, і не назву. Для мене це є основним. Що... Що відбувся Майдан. Я дуже вдячний. Мене там не було. Я вже служив тоді. І коли відбувався Майдан, мені, чесно кажучи, було абсолютно начхати, що тут відбувається. Але з початком Майдану у мене все в голові почало змінюватися. Тобто до Майдану було начхати? Так. А потім ви побачили, що відбувається на Майдані. Ну, і у вас це змінилося трохи для вас? Не так. А це як? був довгий процес. Ну, от, коли почалася війна, а, ми поїхали на фронт 8 березня. А... У квітні почалися перші бої. І я пам'ятаю, я усвідомлював типу, загальну причину, чому ми тут знаходимося. Бо де війна, на нас напала Росія, відібрала в нас частину території, хоче відібрати ще більше. І тому я тут. Але мені, в мене була потреба в тому, щоб сформулювати якусь для себе особистісну причину, чому саме я тут знаходжусь. Бо я, ну, вже тоді дуже багато різних подій відбулося, і оці всі комплекси, романтика вже почали відходити. А в мене на це пішло дуже багато часу, і от десь, вже восени 14-го, я вже прийшов до усвідомлення, чому саме я тут знаходжусь і чому я зобов'язаний тут знаходитись. І мені стало соромно. Я усвідомив, що початок цієї війни, в принципі, я в ньому винний. А, раніше я жив з таким чітким усвідомленням, що в принципі вся політична система в Україні, в світі це така закостеніла система, і нічого не, не зміниться ніколи глобально. А я собі жив абсолютно своїми якимись потребами по, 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 господи, побутовими і не приймався ні через що. А, коли треба було дати хабар в армії, я, я давав. Їхав додому на 5 днів. А Я розмовляв російською. І от коли до мене прийшло усвідомлення, що саме моя оця діяльність я внес свій маленький внесок того, що, в принципі, ця війна, стала, ця війна стала можливою, щоб одним з тих, хто створював цей плацдарм для того, щоб це все відбулося, мені стало соромно. І от 14 жовтня в мене закінчився контракт. І я залишився ще на два роки, але потім я вже психологічно почав не, не витримувати. І я потрапив в шпиталь і мене звільнили. Ну, е, я не скажу, що на той момент я не хотів вже звільнитись, але все одно останнє рішення було за лікарями. Росіяни люблять запитання, в чому сила з Балабанівського брата. От і зазвичай відповідають, що е, е, сила в правді. Я, якщо чесно, не знаю, що таки правда. Ну, принаймні, е абсолютна правда. Це дуже така ефемерна категорія. Для мене сила полягає геть в іншому. В чому сила для вас? Напевно, я спочатку думав вам відповісти в праві вибору, а потім я подумав, що можна ж бути, а... сидіти за гратами, і тим не менш бути вільним в Своїй голові в свідомості. Напевно, свобода, ментальна свобода. Ось це, напевно, от, от, це, це те, чого я хочу досягти колись в житті. Це для мене стан абсолютного щастя, абсолютного спокою, коли ти настільки самодостатній, що щоб зовні не відбувалося, нічого не зможе вплинути на твій емоційний стан, змінити хід твоїх думок, якщо ти сам того не захочеш. Я коли писав це запитання, я собі от просто тут, знаєте, позначка. Ага. Ну, що для мене? Якщо ви раптом спитаєте, тут не забути, що тут написано. У годі. Абсолютно, не збіг. От. Ну, приємно. приємно. Ви принципово перейшли на українську мову, так, і, року, і я так і я стежу, я стежу за цим процесом. Цей процес для мене взагалі не чужий, оскільки я сам зі сходу країни тривалий час був російськомовним, і десь 16-го року я вже абсолютно українізувався. Попри те, що ну в принципі в дитинстві у мене середовище було україномовним. Здебільшого як вважаєте, мова є. Чинником, який зможе допомогти об'єднати українців. Та, та, Я в цьому переконаний. Єдине тільки, що українізація має бути не агресивною, як це кажуть. Лагідною? Та, та, лагідною. Бо я пам'ятаю свої думки, коли мені хтось тикав тим, що я поганий українець, бо я розмовляю російською, і мене це злило. І мене навпаки це відштовхувало. Це знаєте, це з тої опери, Типу, я пам'ятаю, я сиджу, це було на фронті. Я сиджу, у нас була кімната там в будинку розваленому. і думаю, так, треба всати, підмісти, Бо бо брудно. Тут заходить сержант, каже, так, треба підмісти. І все, я цього не зроблю, бо це вже наказ, це вже не мій вибір. От, і, ага. тут, і, тут, і тут так само. Вмикається оцей бик внутрішній, каже, ні. А я тепер буду спеціально говорити російською? Що це, це, що, це зараз я перейду і що він мене змусив. Ну, це сприймається як прояв слабкості. Тому... А як зробити українську модною можливо? Ви згодні з тим, що мода, в принципі, вона, вона формує багато трендів. Дивіться. так? Коли е я книгу свою написав російською, угу. а, але було прийнято рішення. Випускати її українською, uh -huh. а російську аж потім згодом. І коли я почав цим займатися, я дуже багато чув того, що люди не читають українською, це зменшить попит на неї. От. Але, тим не менш, я був переконаний, що це все мечне. Питання лише в тому, як це все подавати. І в результаті, вона стала одразу бестселером Потім лонгселером, і багато, і багато людей, я ці повідомлення всі зберігаю, писали мені, які кажуть, що це моя перша книга українською, це е, каже: ну, що, що це пер, моя перша книга українською, е, і надалі буду читати українською. А є люди, які, в принципі, українську навіть погано знали, і все одно вони брали її і читали. Тобто, питання в тому, як подавати це. Якісь конкретні механізми, ну, я не, не, не назву зараз. Але ну, ну, через культуру, через музику. Ну, квоти дуже добре допомогли. Тут ж є такий Ви момент, вона? я пам'ятаю, коли а, я говорив російською, дуже багато слів здавалися такими чужими. От ти начинай, починаєш говорити українською. якесь слово незручно казати, бо здається, що воно якось недолуго звучить. А ще такий момент, коли все починає звучати навколо українською. По телебаченню, по радіо, музика, в інтернеті ти почнеш до неї звикати. Це також грає роль. Тобто, Але це вже справа створення атмосфери. Та. Це важливо. Пояснювати людям, нікого нічому не звинувачуючи. Просто пояснювати, чому це необхідно. Конструктивно, без ніяких романтичних там речей. А конструктивно, чому це важливо? Що мова це фундамент, на якому тримається культура. Це спосіб донесення думок, творчості. Усе, що тут функціонує, воно передається мовою. І я не чув жодного разу, щоб хтось українською сказав, Путін веди війська. Як мінімум, із поваги до себе варто перейти на українську. Бо коли ти починаєш усвідомлювати, що те, що ти говориш російською, це наслідок трьохсотрічної окупації твоєї країни. І, ну, ти розумієш, це, це якось тупо. Це те саме, якби чорношкірі в Америці, у них було б модно носити ланцюги шиї. Це рівно те саме. Ні, Ну вони носять, але золоті. Я так і знав, що ви зараз це скажете. Ні, ну, така секунда. Ну, Просто я відразу собі уявив весь Вест Кост. Ну ви зрозуміли? так. Ой, як змінилося ваше життя після того, як ви перейшли на українську? Були якісь незручності? От, можливо, ви відчули, як до вас дуже, значно, ставляться дуже... люди знайомі, ті, з ким ви спілкувалися російською і таке інше? Побутові якісь моменти були з цим пов'язані? Цікаві? З моменту, як я перейшов на українську, в мене були дві дівчини, які казали, що. Ага, вони звернули на мене увагу саме тоді, коли я перейшов на українську. що поки я був російськомовним, вони мене ігнорували. Ви зрозуміли, так? Да? Українська мова сприяє покращенню особистого життя. сказала одна з них, дуже чудово розумна людина. Вона сказала, що чоловіки, які говорять українською мовою, вони сексуальні. І у нас немає підстав їй не довіряти. У мене так точно. Ой. Зараз ви воюєте з найбільшим в Україні інтернет-магазином, який розповсюджує ну, книжки. Я б не це йдеться... голосно, що я з ними воюю. Ну, звичайно, я, звичайно в вашому контексті воюю, я розумію, я, що ви можете воювати їм... інакше. Я скоріше придивив їм, їм претензію, що вони це роблять. Ага. От і сказав, що я буду бойкотувати і закликати людей, які до мене прислухаються, також бойкотувати ваш магазин, доки ви не зміните свою політику. Слухайте, ну от зараз оця боротьба, там, принаймні в там онлайні, яка відбувається. Я нагадаю, що це боротьба з інтернет-магазином Якабу, який є партнером. Це називається Alpina Паблішер російського видавництва. От, знаєте, мене завжди трохи лякали війни з книгами це мені нагадує Ой. трішечки інквізиції Інквізицію мені нагадує це 451 градус за фаренгейтом це мені нагадує Оце переслідування Сорокіна письменника в Росії, таке інше. Я зараз вам ставлю, я вам відверто зізнаю, що це буде провокативне запитання? От, але от тут є дуже тонка межа, коли ти воюєш з пропагандою, коли ти воюєш власне з книгами з гуманітарним контентом. Скажіть, будь ласка, чому в Україні не можуть бути представлені російські видавництва за умов, що вони не поширюють, не продають пропагандистську літературу? Це питання взагалі не в контексті тієї акції, яку ми проводимо. Тому що ми з самого початку окреслили, що з російськими видавництвами, як таковими, і російськомовними книжками, і з імпортом ми про це навіть не зайкались, ніхто з ними не воює. Є конкретне видавництво російське, яке хоче зайти в Україну і тут працювати. А Чому воно є, не може є, зайти. Є і інші видавництва також, я це дізнався впродовж останніх двох днів, які також працюють. Але, знову ж таки, це не така насправді вже й велика проблема, як ця ситуація. Бо вони, вони друкують свої книги і, і, і продають їх так само, як усі інші. Але в даному випадку вони стали партнерами найбільшого дистриб'ютора книжок в Україні. І через них. Вони будуть продавати величезну кількість російської літератури. В умовах дуже слабкого українського книжкового ринку, це може знищити усі здобутки останніх п'яти років, які є саме на книжковому ринку. У нас більшість людей живе з парадигмою яка різниця. І якщо є російська ця книга конкретно, російського перекладу, вони візьмуть російську і навіть не будуть паритись. Тим більше, якщо не велика різниця. І який сенс українським видавництвам її перекладати? Коли вони зникають, українські видавництва починають конкурувати між собою, щоб це перекладати, вони вкладають це гроші. І з'являється конкуренція. І, і ринок української книжки він, він розвивається. Я вже не кажу про те, що Росія вливає дуже багато грошей в те, щоб російські видавництва демпінгували ціни. Проводять різні акції. Ну, тобто, і люди будуть купувати російську, бо воно вигідніше, дешевше, вони звикли. Я правильно а розумію, що довго. ваше це протистояння воно має якийсь економічний економічне підґрунтя, а не гуманітарне? Mm. Ну, більше. Там, мені здається, там і, і той, і той фактор mm. працює. Ну, чи не здається вам от така всеїдність людей, про яку ви щойно згадали? Яка разність? Yeah, там просто дуже багато mm. людей з'явилося, які почали змінювати акценти і перекручувати цю ситуацію якось і а, намагатись дискредитувати. Типу, ми воюємо з російською мовою. Ну, типу, це, я, я м... цього не побачу, я, чесно. — Взагалі мова не йшла. І конкретне видавництво. Тим більше, яке видало книгу інтерв'ю з Владимиром Путіним. Це про ну, ми звернулися. В останній публікації виділили Держком Телерадіо, Мінкульт, РНБО, щоб вони розглянули а, можливість внесення їх в санкційний список. Mm -hmm. Якщо це вдасться, то тоді, тоді проблема буде вирішена. Ну то я зрозумів так, що воно може просто поховати так. Е, наших наш, Вони наших заходять, видавців. Сюди, не просто заходять, вони заходять сюди одразу, вже домовились про партнерство з Якабу, і будуть через разниць бувати свою книгу. Як Якабу розповідають про те, що. Вони скрізь кічаться тим, що в них 70 в них представлені книги 71 мовою. Але вони забувають сказати про те, що 60% цих книг, усі, що в них є, це російська. А інші 40, між собою діля 70 інших мов, в тому числі українська. Ну, я знову ж таки, я продовжую, кажу, що е, у нас е, ця всехідність, вона обумовлена дуже багатьма чинниками. Ну, зокрема, бізнес російський можна зайти в Сбірбанк, так, від якого так е, відрізали слово Росії так, після е, відомих подій. От, і таке інше. У нас росіяни володіють обленерго. От, тому, ну, чи не здається вам, що боротьба, скажімо так, з російськими книжковими монополістами має набути якогось системного характера як складова боротьби взагалі з російським бізнесом в Україні? Так. Ви е, розповіли про Просто свою рахунку. Я, я ж не можу розпилятися на все на світі. Проти одного, іншого, третього. Навіть проти всіх цих видавництв. Треба сконцентруватися на, на чомусь одному, щоб людям був зрозумілий посил. Ви розповідали про свою книжку. Ви сказали, що це успішний приклад, і що багато людей купило. До речі, скільки екземплярів? Ну, зараз близько 25 тисяч. Ви не співпрацювали з видавництвами? Ви самі видавали? Лише з одним видавництвом, а, яке допомогло мені отримати ІСБН. Але вони видають там підручники, це видавництво мого знайомого. — Це такий ISBN? — Це код. У кожної а, код. книги має бути код, щоб е, вона вважалась книгою. Ось. Лише щоб отримати цей ISBN. І, mm. і потім пізніше, вже через півроку, вже як вийшла книга, ми почали співпрацювати з нашим форматом. А вони стали нашим дистриб'ютором по книжковим магазинам. От лише в такому форматі партнерства. Вони, ми від... Видавати книги в такий спосіб вигідніше? Ну, я думаю, тут в кожній ситуації по-різному. У мене просто був вже ж власний ресурс інформаційний, через який я міг доносити людям інформацію. Йдеться про Facebook, YouTube. Facebook, YouTube, Twitter. Не, не у всіх це є. 25 тисяч ви продали. Книжка коштує, наскільки я пам'ятаю, 400 гривень. 290. Так? 290, вибачте. Ну, тобто, ви заробили непогані гроші. Десь 7 мільйонів, так? <рес> Ні. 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 Книга може стати роботою в Україні. Тобто, роботою справою, яка приносила б гроші за. Ну, от письменництво навіть не книга. Письменництво Та, може стати? Може стати. І я сподіваюся, що стане, але не в тому вигляді, в якому книжковий ринок існує зараз. Так як все існує зараз, як всі працюють зараз, то ні. Все це треба змінювати. У них дуже радянські підходи до усього. Наприклад, до реклами. Реклами нема ніякої. А яка є, вона, вона також ніяка. Гонорари. А, коли я написав рукопис, я почав спілкуватися з різними видавництвами і ну, послухати, що мені пропонують. І мені пропонували, я зустрівся з одним одним з монополістів українського книжкового ринку. Ви не хочете називати нас? Я не, я не думаю, що це коректно. Якби він був тут, то без питань, але його тут немає. І мені запропонували 5%. Він каже: 5%. Я кажу, вибачте, а кому 5%? каже, ну. Вам. Я сижу, я... Це... для мене це настільки абсурдно прозвучало. Типу, чому моя робота оцінюється в 5%? При тому, що я створив щось, чого до цього не існувало. Хороше чи, чи погане це вже інше питання. Але цього не існувало, я щось створив. Я працював над цим два роки. А ви просто зробите механічну роботу. Там коректор, редактор, коректор вичитка, зробите ці плашки, віддасе на, на друкарню і вони зроблять книги. І за це виберте 95%. Про тому, що ваш рекламний ресурс він не більше, ні, ні, ніж у мене. Я питаю, яку кількість книжок вони мені можуть забезпечити в рік а, в сенсі продажів? Вони кажуть там від, Дві, від трьох. До 10 тисяч. Це якщо все піде дуже добре. Це, це монополіст сказав, що максимум це 10 тисяч, якщо буде продаватися в, в інтернеті, в торгівельних центрах, на заправку, тобто скрізь, це максимум 10 тисяч, а скоріш за все, тисячі три. Бо він вже розраховував на те, що в мене є якась пізнаваність. От. Я, я так посидів, подумав, кажу: вибачте, кажу, в Україні, якщо відмести усіх дітей, пенсіонерів, неплатеспроможних, усіх. Залився як мінімум 4 мільйони людей, які знають українську, які можуть прочитати цю книгу і в яких є гроші. І з цих 4 мільйонів з усіма своїми ресурсами, ви мені можете забезпечити усього 3 тисячі? Кажу, якщо моя книга продасться усього 3 тисячі, для мене це буде поразка. І після спілкування з ними я вирішив, що потрібно все робити самому. А, до мене тоді приєднався один мій друг. Потім через півроку другий, і зараз, от на етапі, коли ми будемо робити електронну версію, приєднався третій. От. І ми з компаніями, ми там три директора, і ми втрьох над нею працюємо. До чого я це розповідав? Ну, проте до, до того, чи можна бути це, чи може це бути справою, яка приносить та, гроші? Ну, от, поки, поки вони вважають, що три тисячі проданих книжок – це хороший результат. Mm -hmm. То до тих пір не, не буде. Не зможете стати роботою. Це смішні гроші. А що потрібно зробити, щоб працював цей ринок? Змінити підхід. Реклама. Я не знаю. Ну... Я не знаю. Це треба... Можливо, це треба сідати ага, і рахувати. Рахувати, писати. Можливо, всім продувати. потрібно видавати книжки, так як вам? Я не знаю. Ну, от, наприклад, дивіться, коли. Коли я з ними спілкувався з усіма, у мене вже в голові я собі уявляв, як я буду просувати цю книгу. Я собі вже продумав сценарій трейлеру, який ми знімемо, тізер, як я буду це все подавати. І коли я почав спілкуватися з видавництвами, а за QR-коди, наприклад, угу. мене відмовляли вставляти в книгу QR-коди. Мов люди, що созріли до цього які що значить, не на Ну, так. Вони якісь розмови. Ви, ви вважаєте, українців розмови відстали, що вони можуть дістати телефон і камеру на, на... телефони на, зараз навіть на... є, навіть Направити. у. Навіть в бабці моє є так. телефон. От. Вони мене відмовляли, бо це типу технічно важче. Потім я питав, чому, а, стосовно передзамовлень. Кажуть: ну, ця схема не відпрацьована, також погана ідея. Чому це погана ідея? По-перше, це забезпечить на початку кошти на роботу над книгою. По-друге, це також е створить інформпривід, якщо вона дуже добре продасться поперед замовлення. Ну, коротше, від, від усіх ідей вони мене почали відмовляти. От, я пам'ятаю, ще з одним видавцем. Ми спілкувалися, ми сиділи в торгівельному центрі, і мені, розповіда... мені ставлять в приклади українських письменників. Успішних. І типу, що в них наклади, там максимум 10 тисяч і це, типу, межа для українського ринку. От, Привели приклад, в приклад, не буду називати, щоб ця людина не побачила і не образилася. Ну, загалом, що 10 тисяч це максимум. І каже мені, заспокойся, хлопче, 3 тисячі це твоя межа. Я сижу, я, а мене, мене, коли хтось починає таке розповідати, я, я тоді трохи вийшов на емоції. І а, я сажу їм кажу, дивіться, навколо нас купа магазинів. Всі вони продають одне й те саме. Але у кожного своя вивіска, кожен якось а, закликає до себе людей. Ну, Кожна якась реклама, так. своє ім'я, його мало його написати на папері відоме, сісти на нього сраку і сидіти. Йому треба махати і махати красиво, щоб людей зацікавити. Кажу, реклама це творчість, така сама, як написати книгу. Це не механічна робота, яку ви робите. Якщо робити так, як ви, то, звичайно, нічого не вдасться. Тому я відмовився від усіх, і ми зробили все так, як собі планували. І все вистрілило дуже добре вистрілило. Як ви вважаєте, чи покриває українська література, україномовна література та українські переклади іноземних авторів, літературні? Потреби, потреби українців, я б сказав. Я, так я не знаю. От саме літературні потреби. От чи ми приречені читати російською, тому що не ну, встигає поки... просто за нами, не встигають перекладачі. І щоб ми отримали якийсь якісний переклад, скажімо, рівня там Мар'яни Прокопович, там відомої перекладачки української, яка перекладала, зокрема, там маятник Фуко Умберто Еко, я просто захоплююсь її роботою. От але. Я дуже багато читаю російською, я змушений, тому що виходять якісь нові книжки. Існує купа книжок, навіть не нових, які не перекладені. От Я щось читаю в оригіналі, щось читаю російською. От, ну, Аби не перетворитися на ментальну цеглину. Як ви думаєте, як, ви думаєте, як довго ми ще будемо споживати там, іноземну літературу російською, здебільшого? Це нас залежить. Яким чином? Ви можете а, сісти перекласти щось. Ні. Ми створюємо ринок. Ну, тобто, от, наприклад, зараз те, що ми намагаємось блокувати Альпіну. Угу. Тобто, ми зменшимо кількість російської лі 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 літератури тут. Це дасть стимул українським видавництвам вкладати гроші в переклади. Тобто, ну, люди не будуть купувати українські, якщо будуть російські аналоги. Угу. А чому? Ну, бо люди в нас такі. Що не так з людьми? Що Не так. Їм, їм, їм все одно. Я ж про це сказав. У нас більшість людей живе за принципом какая різниця? Угу. Тобто потрібно не залишити вибору. Щоб вибір був такий: або україномовна книга, або, або україномовна. Російська мова має бути в розряді іноземних. І має бути не якийсь невеликий відсоток. Ні, я просто. Альпіна якщо загрожує, ви за це ви скажіть все. Альпіна загрожує тим, що це буде не маленький відсоток. Угу. А це загрожує тим, що вони будуть подавляти українські книжки. Ну, так само, як і банки подавляють, українські банки так і таке інше. Я взагалі. У мене питання щодо Для російського це, це бізнесу. Збачить, ви, зрозуміло. Ви мені, а, типу пред'являєте, що я проти банків нічого не кажу. Ні. А чому ви так подумали? Ну, мені так здалося. Ні, просто для мене російський бізнес. Я не хочу розрізняти види лайна, я розумієте. Я в цю тему вліз, бо мені ця тема близька. І я про це дізнався. Я прочитав реліз Радіо НВ, що вони отак от у відкриту розповідають про те, що вони заходять сюди, що якобу їх партнер, навіть не намагаюся якось це, це прикривати. Ну, от. і ми за це вхопилися, і це подали. Я до того, що ви зверталися до РНБО, до РНБО, я от, особисто я не розумію, чому РНБО на почат, ще, там, від початку війни не заборонили взагалі функціонування російського бізнесу в Україні. Я розумію там, економічні ризики і таке і інше. Але ну, можна було я якісь не експерт заходи. в цій темі, тому я не буду давати якісь ну, тоді... рекомендації стосовно заборон. Ну, Ви ж звертаєтесь до РНБО. Конкретно за Альпіну. Все добре, домовились. Про що ваша наступна книга? А... Ці, ці вже пройшло майже півтора року, ні, рік і три місяці після виходу першої. Але я до сих пір жодного разу ніде публічно не розповідав про що це? Я. Коли я збираюся подивитися якесь кіно. Чи прочитати книгу, я ніколи не читаю опис і не дивлюся трейлери. Бо в цих речах завжди показують якийсь сюжетний твіст, щоб тебе зацікавити. І коли ти вже починаєш знайомитись з твором, все, що до цього сюжетного твіста, тобі приблизно зрозуміло, бо ти знаєш, до, цього, до чого все прийде. Це певним чином псує ознайомлення з цим твором. Збиває інтерес. А, і от у мене в книзі. Я навіть там, де анотація, я навіть там про сюжет нічого не сказав. Я там щось накидав якісь слова, бо так, типу, потрібно. От і все. Але про сюжет там не було ні слова. І так само про сюжет наступної книги я не буду нічого говорити. От. Але вона буде. Я сподіваюся. Чому українське суспільство таке розшароване зараз і. Розідране, я б сказав би. От які чинники? Політика, інформаційна агресія, можливо, якісь там економічні негаразди? От чому? Чи ви так не вважаєте взагалі? Чи ви вважаєте наше суспільство монолітним? Та ні, звичайно. Звичайно, ні. Так, сам, що сам факт того, що Чому у люди... нас настільки розрізнене суспільство, що одні готові воювати за одну сторону, а інші готові воювати за, за іншу. І це вже показник того, що суспільство дуже розрізнене. Ну, чому люди, як на мене, я не знаю, чи здатні вони це зробити, але демонструють готовність вгризатися в глотки один одному. Чому так? Не знаю. Незрілість, напевно. Не можуть сісти спокійно. В принципі, спокійно реагувати на щось, купа емоцій. Особливо це було помітно перед виборами, цими президентськими. Я, я просто я в шоці був, що відбувається в Фейсбуці, в Твіттері. Я, Коли були перші вибори, я був на фронті. І все це повз мене пройшло. А такого нічого не було тоді? Можливо. Ну, загалом, я не бачив, от, можливо. Але як зараз відбувалося, я... я в шоці був. Люди настільки полярно почали дивитися на будь-які речі, якщо ти кажеш, що тобі не подобається Порошенко. У них одразу в голові з'являється теза, що тобі подобається Зеленський. Або навпаки. Я думав, що це буде перша програма, де ці прізвища не звучатимуть. Ну нічого, добре. І... Та я жартую. Але, але я дуже розумію, це дуже боляче спостерігати, так. І домовитись і. І до людини, в якої грають емоції, до неї дуже важко достукатись. Як ви вважаєте, чи сприяє ворог от ескалації цієї істерки? Звичайно, переконаний. Будь-що будь будь погане в нас в Україні. А не тільки в Україні, і в Європі і скрізь Росії на руку. Хто всрався на вістка чи ні? Значить на вістка. Ну, послухайте, не, я не кажу, що в усіх проблемах України винна Росія. А я кажу про те, що. Ви сказали про ескалацію, uh -huh. тобто підсилення цих uh -huh. речей. І от в тому, що Росія бере участь в підсиленні цих настроїв, я в цьому переконаний. От, наприклад, ну, навіть як ця війна почалась. я Uh, ну, я напевно за все, за все життя до війни якісь uh, крики в сторону Пандерівців чув, напевно, два рази за життя. Але в один момент все це розкрутили ось так. Це стало основною проблемою в країні на Сході і в Криму. Бо ця проблема вона була присутня десь там. У несвідомому його підняли, розкрутили і скористалися. Тобто, в один момент його стало дуже багато цих меседжів. Ну, цю штуку ця, yeah. цю тезу просто почали розкручувати, підживлювати інформприводами, легендами. Я пам'ятаю, навіть ми сиділи тільки війна почалася. Ми сиділи десь там біля Азовського моря, і хлопець мені розповідав: він з Луганська, що йому подзвонила дружина, що приїхали якісь з правого сектору mm -hmm. і забрали в якусь квартиру. Я дуже добре це пам'ятаю. І через місяць він звільнився. Воно там, там дружина такою йому навалювала. Ні, ну ми пам'ятаємо. Я особисто я ж з Луганська, я пам'ятаю цей, цей правий сектор з георгіївськими стрічками. І, що Там убивають за русський язик, типу, Ой -ой -ой. ніхто ж не вбивав. але ця тема вона, вона постійно десь вітала, її і, і просто підняли, підживили. За російську, ні, прикрасили. за українську могли. Ну, та й зараз от хлопці ж нещодавно побили і він вмер. Так, я в курсі. Артем Марошніченко. Так. Та. І, Так, ситуація непроста в цьому плані. Скажіть, будь ласка, ви дуже багато подорожуєте. От на яку країну ви хотіли б, щоб країна була схожа? Суто цивілізаційно. Кожна країна унікальна, кожна нація унікальна, але от суто цивілізаційно з того, що ви бачили. Що б ви хотіли Ні, бачити? Не я, з того, що я бачив. Серйозно? Так. Мені здається, що Україна може бути абсолютно автентичною і оригінальною країною. З точки зору комфорту, безпеки? З точки зору безпеки, ну, в Норвегії дуже безпечно. Але знаєте, це ж безпека в нас. Не бухти барахти береться. Це також ментальність цих людей. А я б дуже не хотів би, щоб Україна ментально була схожа на Норвегію. Чому? Там дуже все пасивно, повільно, там планують на два роки вперед. Там ніхто нічим не цікавиться. Зараз просто руйнуєте стереотипи. Я був дуже сильно неприємно здивований, коли я туди потрапив. Бо я перший місяць поки йшов, я йшов по досить, ну, в рамках Норвегії це досить густо населені регіони. Якщо, якщо можна так сказати, бо на всю Норвегію там людей живе менше, ніж в одному Києві. О, то я, коли зустрічав людей, я вітався, а від мене просто відвертались. І 60 людей, з якими я вітався, ну що там посміхнувся і, від, і, від, і відвертаються. Майже завжди, коли я звертався за допомогою, мені відмовляли. Я не, я не розумів, що відбувається. Але ну, я, звичайно, ні в якому разі їх не засуджую ні в чому, просто ну, це наслідок чогось. Можливо, вони в мене щось бачили, можливо. Ну я, коли там Норвегії цю тему підіймав, то мені всі казали, що вони бояться. От там, там щось трапиться у когось десь на дорозі. І хтось когось вб'є чи поб'є, це покажуть в новинах, і потім всі бояться. От. І от такі от люди, там, коли хтось когось зустрічає, то намагаються якось осторонь. Люди ще від Брейвіка не оклигали, напевно. Так, і про так. брейвіка дуже часто там згадують. Угу. Хоча вона, от у нас в Україні ці інформприводи, вони на день. Там про цього Брейвіка вже давно і забули б. Та тут б давно вже кокушку відірвало б. Це абсолютно точно. Ви думали колись про імміграцію? Ні, ніколи. Мені ніде не подобається так, як тут. Ви оптиміст? Я реаліст. Реаліст? Так. А... а що саме вам подобається? Що змушує вас залишатися? Бо я просто спитаю ну, в контексті тут... тенденції на відвал з України такої дуже активної. Ну, по-перше, я знайшов себе тут. Більшості людей, чому їдуть за кращим життям якимось, та? а я не бачу, що мені буде десь краще, ніж тут. Мені подобається дорослішати тут. Бо все ж тут відбувається, те, в чому я беру участь, це мене виховує. Я це відчуваю, я бачу зміни в собі. Мене це задовольняє. Є гроші на їжу, мені цього достатньо. Мені подобається е, Україна. Це унікальна країна, тут, тут все можливе. Е, Нова пошта. Я ніде такого не зустрічав, в жодній країні, як тут. У нас в, в плані бізнесу це просто це не пахане поле. Тут, тут можна такі речі казкові створювати. Тому я, я бачу свої перспективи виключно тут. Скрізь, де я був. Мені, мені, в принципі, скрізь норм. Мені норм скрізь, де я, де я впав спати, там в мене і дім. Але не дивлячись на усе хамство, як, з яким я тут постійно стикаюсь, тим не менш мені тут комфортно. Зазвичай у нас в кінці розмови. А ми вже закінчили? Так? Ні, ми потихесенько. Ну вже ви ж розумієте, що вже як мінімум друга частина розмови у нас. Ага. От зазвичай у нас в кінці розмови є така рубрика Турборежим, де ми дивимося на політиків під різними кутами зору. От, але оскільки ми домовились не говорити про політику, я хочу вам в рамках цієї рубрики запропонувати дещо літературне, як письменнику. Давайте так. Ми пишемо оповідання. Скажімо, я вам даю сюжет такий нехитрий. Після авіакатастрофи над горами живими залишаються двоє: колишній український військовий і російський пропагандист. Ну, впав в Павлі так всі загинули. От залишилися двоє. Вони ще в літаку почубилися, побилися, пообіцяли вбити один одного. І ось вони залишаються в горах. Двох, без зброї, без засобів, зв'язку. Далі впродовж місяця там, або двох вони борються за життя 에, проти стихії, хижаків, 에, якось починають комунікувати, знаходять якусь спільну мову, 에, реанімують там рацію, мовно кажучи, і виходять на якийсь зв'язок з цивілізацією, ідуть вони оцих погорах і таке інше. Тобто, ви уявляєте, який фінал цього оповідання міг би бути? Якби ви це писали. Ну, я розумію, що можливо це надто банально для вас менше з тим. Вони зв'язались? Ну, от вони зв'язались, вони, вони зв'язались, і тут о, далі ми ставимо три крапочки. І от який фінал? Колишній український військовий та російський пропагандист. От, Як це може? От, До них вже можливо там завтра хтось прилетить. І от, Залишається остання там ніч або там частина доби якась перед тим, як прилетять рятівники. Ну, я думаю, що за цей час, якщо він пропагандист, коли він опинився в цих умовах, я думаю, там вже не було б а, потреби брехати комусь, тому числі собі, і в такій кризовій ситуації, я думаю, там все стало б чесно. І, в усьому, і сам зрозумів би, хто він є. Я думаю, вони просто працювали б за цей час на те, щоб вижити. А продовж усього цього, я думаю, вони б якось нормально поладили. Не, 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 не здружилися б, але б знайшли якийсь спосіб спілкуватися один з одним. І я думаю, що цьому пропагандисту йому б стало дуже соромно. І потреби його вбивати вже б не було. Мені здається, так будь кого навіть якщо з наших якихось політиків чи міністрів, міністра конкретно, відправити десь на якийсь острів на кілька місяців або краще років, коли він опиниться поза межами того контексту, в якому він існує, і він зможе побачити усе зі сторони, що він наробив, йому всім стане соромно. І потреби брехати далі не буде. Тож я думаю, що вертуліть прилетить, заберуть їх. І вони полетять додому. Але, можливо, пропагандист повернеться додому, і знову він продовжить займатися тим, що так, напевно, так би я і закінчив. Він прилетів додому, і не дивлячись на те, що там було, він знову почав займатися тим, чим займався. Може, варто було його бити там в горах? Ні. Я б так не закінчив. Дякую.